І ми зараз будемо в прямому ефірі на 1+1 з дівчатками на головному шоу нашої країни. Тренери вже на місці, публіка готова, оркестр не забув вдома інструменти. Тіна Карлі, як завжди, поправляє носика. Ну а всі наші друзі готові виступати. З того боку обнімашки, ціловашки, дідзьо, всі ведучі, ті, що там прийшли на шар, коротше. Ті, що за білети не платять, ну а тут ми прості християни. Мені повезло, що діти безплатно, а так все нормально. Де? Ось там дядя Потап, Марічко, там дядя Манатік, далі тетя Тіна і дядя Дан Балан. Тому, друзі, зараз буде Гоя. Ну, наших закарпатських, звісно, немає, тому що не дійшли до ефіру, коротше. Походу не в ті цимбали взяли. Тому дивіться обов'язково, переключайтеся за 2 хвилинки. Буде все класно. Всім удачі, хорошого настроєння. Ми готові. Я надіюсь, ви теж. Ну і це перший прямий ефір. Пам'ятаєте мій перший прямий ефір, коли я вжарив я і Сара. Так що страшно першим виступати в нашому ефірі. Друзі, помахайте ручкою, дівчатка. Кажіть добрий вечір. Говоруня, привіт. Марічко, кажи привіт. Друзі, ще одна огромна просьба. Наслаждайтесь шоу, потім посмотрите повтори на відео. Не знімайте відео, але це буде не то, знаєте, через екран ефіру, через екран телефона. Пожалуйста, друзі, папа, побачимось. Просто з живими як будуть класні виступи, я займуся. Це вас стоїть. Желаю ще вам прекрасного настроєння.